Место. Место. Це ми на прогулянки вийшли на стадіон. Людей взагалі немає. Це чудово. Бо вона полюбляє за м'ячиком бігати. Зараз ми трошки відпрацьовуємо деякі речі, щоб потім було легше, не так складно. О, бачите? Біжить. Іди на місце. Место. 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 Быстро. Иди на место. Быстро. Вот хитрая. Хитрая жопа. Место. Умная, но хитрая.